парки на туристичній мапі міста. У Дніпрі презентували новий екскурсійний проєкт. Старі та сучасні парки і сквери поєдналися, аби розповісти дніпрянам більше про історію міста. Бачила сплетення минулого і сучасного і знімальна група відкритого. Смотрите, что мы видим. Мы видим кинжал, да? Видите кинжал? Вот это говорит о том, что это воин. Екскурсійний маршрут парками та скверами Дніпра стартував від історичного музею. Поруч найбільша в Європі колекція скіфських і половецьких ідолів та баб. Це Соборна гора, де ми з вами знаходимося, це історичний центр нашого міста. Якщо брати Катеринослав, то тому, ну, звідси починався Катеринослав. Соборна гора – це така, як головка швейцарського сиру, яка з'єднана дірками. І от також саме от у нас підземні ходи, вони йдуть усюди, від інституту політехніки до Преображенського собору. Від Преображенського собору йдуть 5 підземних ходів різних. Від Потьомкінського палацу також. Далі екскурсанти рушають через сквер Івана Старова. Там на них чекає історична вікторина. Чого не було у сквері Івана Старого спочатку? Кущів, клумб чи дерев? Чого не було? Кінцева зупинка маршруту – Потьомкінський палац. Екскурсія тривала 2,5 години. Кожен учасник дізнався для себе щось нове. Дуже гарний день узнати краще нашу історію нашого міста, наших парків. І от така велика нагода потрапилася. Ну і ще виграли дуже гарні пряники. Зная город, я здесь прожила всю свою жизнь, я з нової сторони, з більш інтересної, з більш глибокої сторони відкриваю, ну, кожен... Я как бы вот историю давнюю вот такую не помню. Я не помню, когда бы я ее читала специально. Теперь приду и почитаю, и детям расскажу. Екскурсійний маршрут отримав назву «Парки Дніпра від минулого до сьогодення». Головна його мета – розвиток туристичного потенціалу міста. Парків в Дніпрі дуже багато. І кожен парк, він по-своєму відомий і має свою історію. Кожен парк – це історія. Практично у кожному парку є якась пам'ятка архітектури. Тому люди навіть не завжди знають, що це, про що це. Екскурсія – частина тижня туризму у Дніпрі. До неділі, 3 жовтня, кожен охочий може відвідати екскурсії містом. Вони безкоштовні. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».